Партнер проекту КНАУФ. Хочу розповісти вам свою історію. Сьогодні рівно рік, як ми покинули своє гніздечко, як ми покинули свою хату і поїхали в нікуди, навіть так можу сказати. Сьогодні цілий день так тривожно на серці, того що цей день прокручую в пам'яті в своїй. Як ми збиралися, як ми утром тікали з рідної хати 28 лютого минулого року. 26 числа вже пішли колони по Андріївці, і ми це все сиділи і дивилися, бо до нас приїхали діти з Києва, тому що в Києві посчитали, що небезпечно, тут буде спокійніше. Але тоді, коли колони пішли по селу, і Андріївська група там у Вайбері передають, що пройшло 300 одиниць, пройшло 700 одиниць, пройшло 1500 одиниць. 27-го ми попали під обстріли. Чудом ми вціліли, 11 чоловік нас було на той момент, заскочили в погріб. Це наче було останньою краплею. Чудом просто між колонами, коли одна колона пройшла на Макарів, значить, слідуюча вже йшла з Бородянки, йшли обстріли. Машинами проскочили сюди на Липовку, на Королівку, і там наші війська стояли, вже нас пропустили на Радомиш, і ми уїхали на Хмельниччину. Живого мало что осталось. Видишь, сколько трудов, сколько усилий. Вот соседи твои. И вон, смотри, соседей нету. Нам скинули кадри розбитої нашої хати. Ми побачили. Вітя град прилетів. Вже на початку березня почалися масові обстріли артилерійські, і сусідні хати взагалі погоріли. А наш будинок просто-напросто попав під обстріли, значить, градами з боків повилітали всі вікна. Снаряд потрапив у фронтон, в балкон, вилетів на ту сторону, але в цій кімнаті все було розрушене. Ця орда вийшла із села 31 березня, а 5 квітня ми повернулися в рідне село. Скільки зруйновано, стояли ще розбита техніка, стояли ці танки, стояла їхня техніка, стояли цивільні машини. На трасі трупи. Це був фільм ужасів, наче, тільки це було життя. Під'їхали до хати, до своєї, ми перехрестилися, слава Богу, що вона в нас ціла. Вона в нас вся ранена, але вона не вбита. Ну і що, застали ми, собаки в хаті ходять кури наші, які вціліли. Ні одного вікна, двері зломані, всі підсобні приміщення, двері зломані, баня, розграбоване. Ну і нічого, ми потім, нам треба його все кріпиться, треба його все встановлювати. Ми пару днів ще їздили, вдома не ночували, а потім ми спали в бані. Ну, дуже багато в нас іще ран, дуже багато розбита кімната, немає побиті стіни, побиті в нас двері, підлога вся в осколках, побиті меблі тут були, шкаф стояв тут цей комод в дитячій кімнаті. Взагалі тут нема нічого, воно усе вдребізги. Хотілося вже все зробити, просто рядом. Насолоджуватися вже життям. Да, насолоджуватись життям. Бесідку зробив, газончик, щоб діти гулялися, а вся огорожа розбита, все побите, все постійно прибираємо, відбудовуємо, ліпимо щось. Так сказати, вже вік не молодий. Дуже важко все самому робити і фізично, і фінансово, тому що ми пенсіонери. Ну, в общем, позбавили, як казала моя дружина,
рашисти нас спокійної старості. Да? Ну, ще роботи дуже багато, дуже багато. Ми надіємося, якщо є добрі люди, якщо зможуть нам допомогти, ми будемо дуже вдячні, тому що видихлися ми фінансово от на сьогоднішній день 2 пенсіонерам тяжко. Партнер проекту КНАУФ.